Я вас вітаю на каналі Наталя Земна, відеохостингу YouTube. Доброго здоров'я, мої любі шановні телеглядачі! Дивиться сьогодні про пальми, тобто про їх плоди, фініки. Фініки ростуть на пальмах фінікових. Зацвітає пальма такою мітлою великою, а потім утворюються там маленькі плоди. Ростуть і дозрівають, і ви знаєте, на одній гільці буває 16, 17, а то й 18 кілограмів. Більше пуда тримає на одній гільці пальма фініків. Їх збирають і використовують у харчуванні. Випікають коржики, печиво, варять перші страви, роблять другі страви, мармелади. І, звичайно ж, вживають просто так, сам фінік живий. Сьогодні я хочу застерегти тих людей, у кого цукровий діабет. Оскільки іноді приходить людина, вважає, що цукру їй їсти не можна, то шукає солодкі плоди. А людям хворим на цукровий діабет не можна вживати багато фініків, не можна багато вживати інжиру, так же як і винограду. Для того, щоб дитина поправилась, для того, щоб їла добре, можна просто не випікати нічого, а ось так. Столову ложку подрібнених фініків покласти в склянку, залити окропом. Можна додавати, правда, до компотів, до чаїв, до всіх других страв, особливо до напоїв. Для того, щоб не додавати цукор, можете робити напої із фініків. Дітям такі напої теж можна давати, бо тут поживних речовин дуже багато. І цукри, ще раз повторю, природні. Отже, дітям потрібні такі цукри для того, щоб діти розумово розвивалися, щоб їм вчитися було легко. Можна використовувати навіть заморські такі плоди. Я бажаю, щоб ви всі були здорові і щасливі.